Понад 10 мільйонів пенсіонерів в Україні отримуватимуть підвищені пенсії. Про таке, зокрема, повідомив міністр соцполітики Андрій Рева під час парламентської години запитань до уряду. Щоправда, додав, це 90% від усіх пенсіонерів. Для решти діють інші правила. Докладніше про перерахунок пенсій та про інші запитання до урядовців сьогодні розкаже Олена Зоріна. Вона на прямому зв'язку. Олено, добрий день, вам слово. Олексію, вітаю. Так, сьогодні в парламенті ніяких рішень не ухвалюють. Більше запитують урядовців і говорять про соціальні питання, зокрема про пенсії, заборгованість по зарплатах. Перед обранцями виступив міністр соцполітики Андрій Рева. Переконував, що підвищені нещодавно пенсії до листопада отримають всі. Також запевняв, що зростання пенсії аж ніяк не вплине на ріст цін, адже під це гроші не друкували, а позик не брали. Також міністр спростував чутки щодо того, що підвищені пенсії зменшать кількість призначених субсидій. Новий підвищений розмір пенсій не впливає на розмір субсидії, призначеної на опалювальний сезон 2017-2018 років. Новий розмір пенсії буде враховано при призначенні субсидій лише з травня місяця 2018 року. Депутати ж запитували про ймовірне підвищення ціни на газ для населення. Це наразі обговорюють із МВФ. Прем'єр Володимир Гройсман озвучувати можливі нові цифри не став, але от що сказав. Ми в діалогі з Міжнародним валютним фондом, і наше завдання полягає в тому, щоб формулу на майбутнє, формулу формування цін на газ всередині країни зробити справедливою. Та формула, яка сьогодні є, вона ще не запроваджувалась, вона ще потребує додаткового опрацювання. Також обговорювали проблему заборгованості по зарплатах шахтарям. Завинили гірникам наразі понад півмільярда гривень. У профільному міністерстві запевнили, рішення щодо виплат є. Зараз шукають гроші, тож упродовж найближчих днів, але не пізніше наступного тижня, це питання буде вирішено. Власне, попереду в обранців два непленарних тижні. Учора, нагадаю, вони зробили перший крок до зняття недоторканності. Це те, чого вимагають мітингарі на вулиці, а от виборчу реформу завалили. Олексію. Олено, дякую вам за розповідь. Нагадаю, на прямому зв'язку з Верховної Ради, де сьогодні відбулася година запитань до уряду, була Олена Зоріна, наша кореспондент.